Так, зараз пропоную приєднати до нашої розмови вінничан. Зрештою, ми працюємо для вас і ваші думки враховуємо в кожній тематиці наших ефірів. Хочемо розпитати вінничан, чи відчувають вони активність, прилив енергії, чи все ж таки ще зимова сплячка в них затрималася, і чи впливає загалом сезон на вашу продуктивність? Відповіді просто зараз. Нарешті, залишилось ще кілька днів, і я перечекаю вже всю цю зиму. А як для вінничан цікаво, чи чекають вони, коли закінчиться зима? Чи є для вас зима періодом сплячки, таким періодом, який хочеться перечекати, чи все ж таки не впливає це на вас? Ні, на мене це не впливає, тому що зима – це моя улюблена пора року. Навпаки, коли зимно, мені дуже добре, мені прокидається мій сангвінік, я цвітую, пахну, а вже літом, навпаки, я там прив'ядаю, трішки в сплячку впадаю, якось в мене так. Влітку Влітку, ненавиджу літо, то обожнюю зиму, ось таку холодну весну, осінь, а літо – ні. Тому зима для мене – це просто файно. Цвітіння, та. Ні, особисто для мене не залежить. Наоборот, зима – це період такий, коли треба рухатись, бо холодно. Бо холодно, швиденько бігати перебіжками по вулиці. Все, я б навпаки перечекав. Я би перечекав. Мені подобається зима як такий комфортний період, коли треба сидіти вдома, пити чайок. Дивити серіальчики, флєдіку. Так, релаксувати просто. Зефірки. Так. Ну, по-різному буває, дійсно. Це залежить від настрою, мені здається. Якщо гарний настрій, то нічого не впливає. Ні погода, ні зима, ні дощ, ні сніг. А якщо настрій такий пригнічений, то так. То навіть весною може бути. Так. Ні. Любите зиму? Ну, так, щоб не люблю не сказати і щоб люблю не сказати. Просто якийсь... Таке настроєння скучне зимою, не то, що літом. Літом весело якось. Літом краще набагато, так? Коли буде пенсійний вік, то тоді буде сплячка, зараз нема коли. Зараз буде сплячка. Потрібно якось рухатися, рух – це життя. Зимою не відчуваєте себе якось слабше? Ні, напевно, ні. Чим займаєтесь взимку? Я люблю вишивати. А як так, то десь подорожувати, якісь прогулянки, якісь екскурсії, щось таке. Зима для вас – це той самий активний час, як завжди? Той самий.